ситуацію треба дороблювати. Повірте, ми її доробимо, як не будемо байдужими, як не втомимося від питання війни. І користуючись тут, що вас хоч трошки є, хочу поділитися інформацією, що ці всі котли і ЗМІ нам говорять, в Іловайську загинуло 450 військових. Люди, інформація від розвідки ЗСУ. Це там не мені сказав Ляшко чи Тимошенко. В Іловайську загинуло 3800 людей. 3800 закопано нать Савченків. І нехай 20% з них росіян. За два дні до Іловайського котла відведена вся важка техніка і командири. Коли є тут, можливо, воїни, солдати, вони як діти. Сидять в окопах і да, тяжело без командира. На війні нічого зайвого, війна і смерть. Там небагато, не потрібно багато. Тому вони як діти до батька липнуть, командир – це їхнє все. Якщо відводять командування, перше, що падає моральний дух, ну а друге, а що робити? Ну нас криють, а що робити? Нема команди. Зараз Нацгвардія дуже-дуже напічкується і формою, і всім, чим потрібно. І користуючись нагодою, ще скажу, що в Мукачеву, коли це все відбулося, я приїхала поспілкуватися, то поспілкувалася з місцевими і з Нацгвардією, бо правого сектора не знайшла. Ну, Нацгвардія відразу, де ваш ворог? Та там в лісах, там в піщерах сидять. А хто ворог? Ну, правий сектор, звісно, зрозуміло. А хлопці були в АТО, хто був тільки не на блокпостах. З 20 людей років під 20-23 один був в АТО на блокпості. Хто не знає, що таке блокпост, це, ну, це блокпост. А війна там. І я була взимку в Пєсках, стояв правий сектор з зимою на Новий рік. Обстріл ЗСУ. ЗСУ за парканчиком стоять, біжать правий сектор. Ребята, вам туди. Отакі воїни. То, ну, воїн, воїн, рось, да, ти правий сектор косить зараз дуже класно. Використовувати образ героя АТО теж дуже легко. Тому, знову ж таки, вмикаємо розум, не віримо ЗМІ, розбираємось в ситуаціях, дивимось на політиків, від кого і до кого вони промазались, що вони хочуть, яка у них там комбінація на майбутнє, і взагалі партія-корпорація, що збирається зробити з Україною далі.